приїхали трошки невчасно, тому що вони їдуть на бойове завдання зараз. Давайте, ще скільки місць? Сіда. Я улюк. Сьогодні я реальна категорія. Підвозить десант на бойові позиції. От, зарекомендував себе дуже добре. Тут дуже крепке дно, те, що не дуже... Ну, те, що важливо так сказати. Він витримує протитанкові міни. Вже були такі випадки, що підривалися вже на протитанкових мінах, і люди просто отримали контузії, там нічого таких складних поранень не було. Тобто зарекомендував себе дуже гарно. Can I go in? Такські штани повне лайно. Прикажеш, що запчасти звалилися. Він також допомагає підвозити десант до бойових позицій, куди це можливо, де не прострілюється. Виконує різні задачі, навіть коли поранені є, так само він під'їжджає, евакуйовує поранених. І є якісь продвиження ДРГ-груп, він також наводчик ЗМК насипає їм туди, наводить вогневе ураження. Не жалійте, давайте побільше нам техніки, побільше зброєння, а ми будемо вже розбиратися з російськими окупантами, будемо їх знищувати. Разом до перемоги. Україна єдина ціла. Слава Україні. Героям слава. Мені на день народження розпечатали огромний букет 5-баксовий блокнот. Я і Іван.